Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Пропозиція продовжує наш ефір, і ми будемо говорити про дистанційну освіту в Україні. Це питання обговорюємо разом із керівником Центру дистанційної освіти А+, Оксана Веселка. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пані Оксана, рада вітати вас в нашому ефірі. Добрий день, теж рада вітати. Як ви загалом на сьогодні оцінюєте розвиток дистанційної освіти в Україні, ну, зокрема, на прикладі вашого навчального закладу? Загалом дуже позитивна динаміка йде в розвитку дистанційної освіти, оскільки все більше відкривається різноманітні шкіл, які пропонують різний продукт. Якщо ми беремо до уваги наш навчальний заклад, ми поєднали в собі величезний досвід, а ми обрали найкращий варіант, коли дитина може і онлайн навчатися, і коли дитина може навчатися на навчальній платформі. Наприклад, в нашому навчальному закладі 70% контенту знаходиться на навчальній. Дитина може з легкістю з будь-якої точки нашого світу долучитися до навчання. Також у нас 30% в онлайні, коли дитина вживу працює з викладачем в групах. І це дуже-дуже корисно. І ми вважаємо, що саме до цього дистанційна освіта в Україні загалом вже близько 5-6 років розвивається. І зараз ми нарешті дійшли до того самого формату, який є оптимальним і для дітей, і для батьків, і для вчителів, щоб отримати якісні хороші знання. Щоб вона була якісною, ця дистанційна освіта в Україні, на прикладі, скажімо так, усіх шкіл українських, що потрібно зробити от, власне, владі на всіх рівнях? Наскільки я розумію, що в законодавчому полі питання дистанційної освіти вже прописано. Але так чи інакше, її потрібно вдосконалювати. Так, дистанційну освіту, безперечно, треба вдосконалювати. І ми дуже вдячні, що на державному рівні зараз врегулювали це питання. І що треба взагалі для дистанційної освіти в Україні? Вперше, це в чергу ми маємо звертати увагу на учня. Учень – це саме та, яка сприймає інформацію. Тобто інформація, подання інформації має бути доступне учневі і має бути в декілька варіантів. Тобто, що треба державі? Треба врегулювати можливість виходу більшої кількості електронних підручників, покращити електронні різні підручники, покращити електронні програми, які можуть допомогти дітям навчатися краще, навіть якщо карантин. Також є важливим відеоуроки, відеоконтент, а також є важливою складовою при дистанційному навчанні. Тобто на державному рівні ми вважаємо, що дуже хороша практика була весною, коли були онлайн-уроки під час карантину, і таку практику, я вважаю, треба продовжувати, оскільки чим більше шкіл, тим краще контент, оскільки поступово всі уроки стають ще кращими, і учнів стає набагато легше вчитися і дійсно отримувати хороші знання. Пані Оксана, от власне щодо контенту, кожний навчальний заклад сам вибирає цей контент, власне, якими електронними засобами, платформами має користуватися? Чи має бути якась загальнонаціональна електронна платформа, куди будуть звертатися всі школи, як приватні, так і державні? Я думаю, що має бути не загальна якась державна платформа, а загальний банк контенту. Тобто, якщо це на державному рівні ми кажемо, ми маємо мати якусь загальну платформу, інструментами якої можуть користуватися всі школи. Але на даний момент кращий варіант, щоб кожна школа відповідно до своїх потреб, оскільки є різні профілі шкіл, це початкова, також окрема школа, середня, старша. Для кожної школи це має бути окрема платформа, яку визначає школа, оскільки кожна школа знає свою специфіку. Вона знає, що краще для дітей початкової школи, що їм краще давати і чим користуватися навіть, наскільки воно просте в користуванні. Якщо це фізико-математична школа, наприклад, то це може бути платформа, яка націлена саме на те, щоб було багато форм, щоб діти могли робити лабораторні. Тобто все залежить від специфіки школи, тому для кожної окремої школи це має бути своя платформа, яку вона обирає самостійно відповідно до своїх потреб. З приводу цих електронних навчальних платформ, чи достатньо їх на сьогодні в Україні вже зареєстровано, чи відповідають вони відповідному рівню якості навчального процесу, і чи обов'язково вони мають бути ліцензованими? Якщо, наприклад, приватні паралельно якісь з'являються цікаві платформи, чи можуть їх використовувати вчителі в навчальному процесі? Я думаю, що ліцензовані
потрібні використовувати це раз, тому що є певна відповідальність, захист персональних даних, а це є дуже важливим елементом. А по-друге, зараз в Україні достатня кількість платформ, які можна використовувати, як і безкоштовні платформи, є і міжнародний досвід, і є власні українські проекти. Я бачила декілька, тестувала декілька українських платформ, але всі вони дуже різні, і вони, кожна з цих платформ має свою специфіку. Тому я кажу, що мають обирати школи відповідно до своїх потреб. От, а зараз достатня кількість, так, достатня. Абсолютно відповідно в положенні про дистанційну освіту, яке у нас нове вийшло, зазначається, що кожна школа має право обирати навчальні платформи, як і для синхрону, це тобто, як ми зараз з вами в онлайні, і для асинхронного навчання, це тобто, коли матеріал розміщений на навчальній платформі. То ми маємо обирати, і це добре, що є з чого обирати. Якщо ми відкотимося 5-6 років назад, то а вже ж перша платформа, якою в Україні почали користуватися, це платформа Moodle. Ми, до речі, її також використовуємо в A+, ми її адаптували, покращили. Вона дуже проста. Для дітей що головне? Головне наповнення цієї платформи і зручність, як то кажуть, юзабіліті. Тобто головне, щоб вона була проста. Це так, порада для шкіл, для державних, які на випадок карантину можуть використовувати, ну, більш прості платформи, так легше і дітям, і батькам, і вчителям. Ще саме цікаве, ви кажете, що 5-6 років в Україні вже розвивається дистанційна освіта, але якби не весняний карантин, а ми зараз готуємося до нового карантину, можливо, ці процеси з приводу дистанційної освіти не такими темпами розвивалися в Україні, да, як нещастя допомогло. Власне, з приводу дистанційної освіти, ну, мені здається, що на перспективу, навіть якщо ми переживемо ці всі карантинні заходи і наступний карантин, там доведеться дітям працювати дистанційно, а ми бачимо, що паралельно школи, класи, там, де є хворі діти на ковід, переходять на дистанційну форму навчання. Да? Тобто в перспективі, мені здається, що окрім загальної традиційної освіти і будуть дистанційні уроки, і це вже практикується, навіть якщо клас навчається в школі, дистанційні уроки вже започатковані, вони вже тривають і, власне, доводять свої переваги. Це стосовно учнів, да? А якщо розглядати варіант стосовно вчителів, адже Moodle так дуже швидко пристосовується до сьогоднішніх реалій, до електронних щоденників, електронних, скажімо, платформ, да, електронних форм навчання. А от вчителі, наскільки вони готові сьогодні користуватися оцими новими підходами у навчанні? Чесно кажучи, так, про молодих вчителів я з вами згодна, але є велика кількість вчителів, які вже мають значний досвід, і вони готові до того, щоб користуватися. Це все залежить від самої людини, самого вчителя, та, якщо ми говоримо про звичайні школи, від того, як подається це навчання. Я вважаю, що надалі має бути певний курс, який вже зараз, навіть якщо немає карантину, буде допомагати вчителям, буде допомагати учням, вірніше вчителям адаптуватися до сучасних потреб учнів. Тобто це не тільки стосується карантину, в принципі, доцільним буде, може, навіть на місцевому рівні, на державному, розробити курси для вчителів, щоб вони швидше адаптувалися, оскільки коли під час карантину більшість державних шкіл залишились без допомоги, скажімо так, їм було важко адаптуватися, то на даний момент, я думаю, що не місцевих рівнях треба додати щось саме в профільну освіту вчителів, щоб вони з легкістю адаптувалися до електронних програм, можливо, обрати якийсь перелік платформ для використання, розробити якийсь окремий курс. У нас, наприклад, зараз є курс Академії професійного розвитку, де наші вчителі, наші тютори, вони покращують ще свої знання в різних сферах, в тому числі і інформаційних технологій, і як працювати дистанційно з учнями. Тому головне бажання, знаєте, коли людина хоче вчитися і хоче навчитися, а вчитель – це та людина, яка навчається протягом всього життя, просто треба час на адаптацію та на навчання. А поки ми не на карантині, треба керівникам шкіл, керівникам навчальних закладів поступово навчати вчителів. Це є дуже важливо, не тільки дітей, але й вчителів. Да, цікаво, тобто не тільки дітей навчаємо, а ще й вчителів обов'язково, для того, щоб мати позитивний результат. А от що стосується батьків, адже ми такий трикутник маємо у навчальному процесі, діти, вчителі і батьки. Батьки, наскільки я розумію, дотичні до електронного оцінювання результатів навчання дітей, тобто мають, скажімо, насамперед відношення до електронного щоденника. Дивіться, справа в тому, що, наприклад, в центрі дистанційної освіти А+, у нас не трикутник, у нас квадрат, можна так сказати, у нас є учень, у нас є вчитель, у нас є тютер.
у нас є батько або мати. Тобто у нас також налагоджений процес, тобто у нас є тютер, який комунікує із батьками, із дітьми, із вчителем. Тобто у нас все йде в такому квадрат по колу, скажімо так. І якщо ми беремо до уваги батьків, то батьки, відповідно, до речі, до змін новому положенню про дистанційну освіту, вони також якби відповідають за те, щоб дитина була присутньою на уроках, щоб вона виконувала матеріали. Звісно, вони контролюють успішність дитини в електронному щоденнику. На жаль, зараз не всі школи користуються електронним щоденником, але здебільшого зараз вже є тенденція, і батьки дуже охоче користуються. Наприклад, от в нашій мережі у нас вже давно розроблений електронний щоденник, де батьки не тільки можуть отримати оцінку, але й почитати такий фідбек від вчителя, чому саме така оцінка. Я думаю, що цю практику треба, в принципі, використовувати як і в дистанційній освіті, під час карантину, взагалі в дистанційних школах, так і при звичайному навчанні. Не тільки оцінка, батьки дуже адаптивні, батьки навпаки дуже раді, що це все, що було в минулому, воно адаптується до сучасних тенденцій. Головне, щоб було зручно батькам. Бачите, скільки позитивних тенденцій можна винести, власне, так, із дистанційного навчання в період карантину. Але що стосується початкової школи, за яким принципом там навчається? Все ж таки значний відсоток, більше відсоток відводиться до традиційного живого навчання у класах разом з вчителем. Чи там будуть на перспективу використовуватися дистанційні уроки, можливо, додатково? Я думаю, так, якщо ми говоримо про зараз, коли класи йдуть на карантин, то ми, наприклад, себе в академії, у нас іде звичайний урок, ми підключаємо дитинку, яка вдома на карантині, через Zoom, виводимо все на дошку, тобто і дитина, і діти в класі вони бачать, і вчитель з легкістю і може запитати учні, які вдома, і може запитати тих діток, які зараз в класі. Тобто зараз нам умови диктують те, що ми маємо зараз. І я думаю, це хороша практика, яку треба використовувати, в принципі. Що стосується початкової школи, скажу вам з досвіду, діткам важко на дистанційному навчанні. Навіть якщо от ми розподіляли саме для центру дистанційної освіти консультації, да, оці от онлайн, якщо 5-9 класи вони заходять рідше і мало питають, то для початкової школи має бути більше синхронного, тобто онлайн. Якщо переводити початкову школу повністю на дистанційний формат, як у нас було весною, їм важливо онлайн уроки, їм важлива комунікація з вчителем, бо все-таки вчитель це їх наставник, який веде їх знання, і їм важко комунікувати, не комунікувати з вчителем. Тому щодо початкової школи або варіант на карантин, що клас у нас сидить офлайн, а дитинка онлайн долучається, і це все гармонійно, просто треба трошки звикнути, треба час. От, а другий варіант, якщо це повний карантин, побільше онлайнів для таких діток зі сторони вчителів початкової школи. Тому що от у нас знайомі хлопчик в першому класі навчався, під час карантину було дуже важко, оскільки тільки завдання Viber, без онлайн. І це дуже поганий досвід для дітей, вони просто перелюблять вчитися, скажімо так. Пані Оксано, от, власне, відповідно до нового положення онлайн-уроки має складати мінімум 30% навчального процесу. Чи достатньо цього для засвоєння матеріалу? Якщо ми говоримо про діток в початковій школі, то ні, звісно, ні. Для дітей початкової школи онлайн має бути більше. Якщо ми говоримо про 5-11 класи, то 30% достатньо, оскільки коли дитина вже йде в більш свідомому віці на дистанційну освіту, тобто тут головне бажання учня, головне, щоб учень розумів, що дистанційна освіта – це його персональна зона відповідальності, і ми це проговорюємо, і ми вчимо дітей вчитися самостійно, то одних відео, тільки відеоконсультації, цього недостатньо. В такому віці діти вже самостійно мають опрацьовувати матеріал, оскільки кожна дитина має різний тип сприйняття інформації. Комусь відео легше подивитися, зайти вчителя, спитати, а комусь треба почитати. А коли ми поєднуємо декілька варіантів і прочитати, і прослухати, і продивитися, і написати, і це якраз виходить десь розподілення на 100% і 30% тут онлайнів, цього абсолютно достатньо для того, щоб дитина засвоїла матеріал. Тому що онлайн – це не єдиний інструмент, яким користується дитина під час навчання. І на вашу думку, які ж все ж таки недоліки на сьогодні залишаються, які потрібно виправляти щодо дистанційної освіти?
Недоліки, я думаю, це все ж таки, якщо ми говоримо про окремі дистанційні школи, то це дуже специфічно для кожної. Ми, наприклад, в центрі працюємо поступово над тим, щоб, якщо ми щось виявляємо, якісь негативні моменти, ми їх покращуємо. Наприклад, дуже хороша практика в дистанційних школах – це не тільки викладати предмети, які є у нас по державному стандарту, а й навчати дітей корисним навичкам. Ми в себе започаткували курс Lifelong Learning, який навчає дітей безпосередньо корисним їх навичкам. Навичкам комунікації, навичкам презентації, як краще планувати свій час, як правильно ставити цілі. Тобто оце, чого, на мою думку, не вистачало дистанційній освіті протягом цього 5 років розвитку. Тому що вчитися – це вчитися, але якщо ми подивимося на міжнародний портрет студента або учня, який ми зараз маємо, то так само безпосередньо, як ми їх раніше називали soft скіли, да? А зараз ми все-таки йдемо до тенденції навчання протягом всього життя, lifelong learning. Цього не вистачало, і ми це додали. Якщо ми говоримо про дистанційну форму державних школах, то, звісно, це навчання вчителів, і не тільки навчання якимось технологіям, це також навчання безпосередньо сприймати ці технології, і що перехід в онлайн або платформи – це нормально. Тобто більшість вчителів – це як мовний бар'єр, да, при вивченні мови, вони ступиряться. Да? Ми якби знаємо, але як практикуватися? І психологічно треба вчителів готувати до того, що воно таке є, і воно таке буде, особливо вчителів, які постарше і важко адаптуються до таких змін. Тобто це такий недолік, який треба виправляти, і я думаю, на рівні шкіл, на місцевих рівнях, щоб не просто сказали, тобі треба навчитися, а щоб це була якась державна програма, яка допоможе започаткувати певні курси, які допоможуть вчителям навчитися працювати безпосередньо дистанційно, якісно. З приводу дистанційно якісного навчання, от коли ми вже відійдемо від цих карантинів, да, зможемо побороти пандемію, пов'язану з COVID-19, на перспективу, наскільки я зрозумію, дистанційне навчання залишається. Якщо онлайн-навчання це має бути не менше 30%, то от, власне, на який відсоток ми можемо вийти, що стосується дистанційного навчання? Дивіться, дистанційне і онлайн, тобто це дистанційне, це взагалі поняття таке більш широке. Онлайн – це у нас синхрон, і дистанційне навчання включає в себе асинхронний тип навчання, тобто це навчання на електронних платформах. Взагалі, на майбутнє ці два типи мають поєднуватися. Якщо ми говоримо про окремі школи, які будуть існувати після карантину, тобто загалом дистанційне навчання, вона має включати в себе і те, що дитина буде навчатися на платформі, і те, що в неї буде отак званий онлайн. Тобто ось таким чином. Дуже часто йде плутаються щодо понять дистанційної освіти і онлайн-освіти. В принципі, онлайн-освіта – це компонент дистанційної освіти, це так звана синхронна дистанційна освіта. Тобто воно входить все в поняття дистанційної. А якою має бути загалом ідеальна онлайн-школа, онлайн-освіта? Ідеальна онлайн-школа, на мою думку, це має бути та школа, де дитині комфортно. Тобто те, що ми заклали в концепцію Центру дистанційної освіти А+, ми потім, в принципі, побачили в положенні про дистанційну освіту, яке підготували в міністерстві. Тобто це 70%, як я казала, навчання за допомогою уроків, які є в вільному доступі дитини 24/7. Тобто коли дитина не прив'язана, але дитина має дедлайни, бо дуже важливо зберігати дедлайни, це одна з таких проблем. Тобто щоб було все-таки відповідальність, да, у дитини зробити обов'язково виконати це завдання. Так, обов'язково дедлайни, і навіть на нашій платформі ми кольорами сигналізуємо червоне, зелене і бірюзове, тобто воно позитивно навіть сприймає учень, якщо він бачить червоне, наш мозок вже по-іншому реагує, о, в мене є заборгованість, треба не здоганяти. Тобто таким чином має бути навчальна платформа, і там дійсно має бути 60-70% для середньої школи, 70% саме навчання самостійного, дистанційного достатньо, плюс 30% спілкування з вчителем в групах, особливо, якщо це стосується іноземних мов. Якщо ми говоримо про початкову школу, то це все ж таки розділення 50% уроків на платформі, і 50% часу дитини на платформі, і 50% часу на онлайні, щоб було більше контакту з вчителем. Ви кажете, тобто, комфортне такі... загалом, комфортне якісне навчання. От, власне, комфортні умови, що за собою несе, що передбачає?
Комфортні умови – це перш за все, а якщо дитина навчається вдома, це один з важливих моментів адаптації, коли навколо неї створені комфортні умови. Це не коли мама там з ременем стоїть, а ну давай вчися. Да? Це коли дитина має свою кімнату, має свій простір, має зручний гаджет, з яким їй зручно навчатися. Якщо дитина хоче навчатися на планшеті, нехай дитина навчається на планшеті. Для неї це комфортні умови. Вона робить свій графік. Ми допомагаємо, наприклад, наші т'ютори допомагають створити графік. Тобто дитина розподіляє свій час. В першу чергу, комфорт для дитини забезпечується в тому місці, де вона знаходиться. Це вперше. А друге, це доступ і зрозуміле подання навчального матеріалу, який є у дитини. Тобто зручна платформа, якою дитина може користуватися і вчитися. Це другий момент. А третій момент комфортного навчання – це зв'язок. Цей наш чотирикутник, про який я казала, наш квадратик. Це зв'язок з учнем, т'ютером і батьком. Батькам також важливо, вони своєю присутністю, своєю підтримкою, вони створюють комфортні умови для дитини. Навіть якщо батько або мати підійде раз на тиждень, присяде до дитини, скаже, покажи, що ти зробив, а розкажи, будь ласка, дитина також включиться, їй буде цікавіше розказати, показати там свої успіхи, свій прогрес, свої кольори. І це також як один із компонентів комфортного навчання, коли є така колаборація між усіма учасниками навчального процесу, комфортні умови і легка в користуванні, цікава навчальна платформа. Оце саме є. Це і є якісна, сучасна, нова українська школа, до чого ми прагнемо, по суті. Я вам дякую за цікаву розмову. І глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Оксана Веселка, керівник Центру дистанційної освіти А+. Ми спілкувалися про якісну українську дистанційну освіту. Я вам дякую, пані Оксано. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.